Їх не лякає тонка крига та нульова температура. Рибалки. Тут на набережні Перемоги їх з десяток. Кожен сидить щонайменше 5 годин, аби вполювати побільше лускатих та насолодитись природою. Валерію Краснову 70 років, і він досвідчений рибалка. На льоду кожної зими вже майже півстоліття. Утім, каже чоловік, про правила безпеки ніколи не забуває, адже крига дуже підступна. Моється так, що тут льод 20 сантиметрів, а 2 метри в сторону – 4. Якщо перший льод, обов'язково з пішньою. Зараз нормальний, я з буром. Коли непонятна ситуація, то беру і бур, і пішню. Одним сильним ударом пішні можна визначити, чи безпечно йти по кризі, каже рибалка Євген. Візьміть цю пішню і ударте в льод. Так. Сильно ударте, за всією силою. Якщо ви з першого разу проб'єте, на льод не можна виходити. Перевіряють кригу на міцність й іншими способами. Черпачок є, і це я його опускаю туди, і за ноль да витяг, і бачите, яке у нас, сантиметрів 15. Більшу частину свого життя ловить лускатих і Олексій, а це вже 40 років. Чоловік ділиться, лід має бути від 7 сантиметрів товщиною, аби ступати на нього. Це перший льод, вважається, 7 сантиметрів. Такий твердий, в'язкий. Від 7 можна виходити ножками, тільки не збиратися в одну кучу. Утім, каже чоловік, навіть коли рибалець один на достатньо міцній кризі, час від часу відчуває – небезпека близько. Бува таке, коли сидиш, а під тобою льод як трісне, як на вулкані. І тоді вже, як ти кажеш, щось і зжилося. А які у вас дії, якщо ви чуєте, що тріскається аж під вами? Сиджу, скомкався в клубочок і не шевелюся. Рибалки кажуть, за свій багаторічний досвід не раз переконувались в тому, що з кригою жартувати не варто. Тільки пробурили, тільки опустили удочки, дають воду. І весь цей льод починає, а льод такий сантиметрів 15, починає волнами ходити і трескатися. І от це всі збігаються скоріше до цієї лодки. Тож, про всяк випадок, рибаки носять з собою спеціальні мотузки. Алгоритм один і той же. Чоловік провалився, його вірьовкою витаскують, підползають до нього. Ну, це там метрів на 10, якщо близько підходити не можна. Вона теж у мене в клубці. Сюди прив'язуєш, допустимо, ту ж ложку, щось тяжеле. І бросаєш. Майже кожен рибалка має при собі пішню та мотузку. Беззупинно перевіряє лід та ніколи не втрачає пильність. Адже життя дорожче за рибу. Ну як це втопитися? За що питаю? Це ж... Ні. Так не можна себе вести. Треба мати клепку в голові. Риба рибою, а життя є життя. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».